Вони народилися у різних куточках країни, але їх звела війна. Жінки, військовослужбовці та ветеранки, які пережили жахіття війни, тепер збираються на таких злетах. Цього разу вже всьоме. Коли жінки в 14-му році всі добровільно, тому що не було закону там про мобілізацію для жінок, пішли захищати на схід України державний суверенітет і кордони, інші підключилися до волонтерства і за цих 5 років поклали своє здоров'я, всі свої зусилля, свій бізнес і свою сім'ю на те, щоб витягнути цю країну. Про таких жінок зняли фільм «Невидимий батальйон», у якому розповідають 6 історій жінок-військовослужбовець. Але згодом, розповідає Андріана Сусак, з'явилися й інші проєкти, спрямовані на підтримку таких жінок, а також на інформування суспільства про важливість того, що ці жінки роблять. Адже авторитет ветеранок у суспільстві протягом останніх кількох років знижується. Одна з наших завдань так жіночого ветеранського руху – це об'єднатися і таким прикладом продемонструвати, що об'єднуватися потрібно всім, так? Запустити цей процес, щоб загалом ветеранська спільнота за декілька років могла би бути, як і у всьому світі, такою ж авторитетною, такою ж поважною і також мати якийсь вплив на державні процеси. Немало уваги організація приділяє і реабілітації військовослужбовців. Для цього розробляють різноманітні програми, які спрямовані на реабілітацію як самих учасників бойових дій, так і їхніх сімей. Ми маємо людей-ветеранів, які мають не тільки бойову травму, а, наприклад, ветерани, які так само є переселенцями, які втратили своє житло, людьми, які втратили своїх рідних чи близьких на війні. Ось, і не можна, в принципі, зациклюватись на одній проблемі і на одній травмі, а це все потрібно проводити терапію в цілому. Сьомий злет жіночого ветеранського руху тривав з 17 до 19 серпня. У ньому взяли участь понад 30 жінок та дівчат, військовослужбовець, ветеранок і волонтерок російсько-української війни з усієї України. Під час перебування в Івано-Франківську жіночий ветеранський рух провів тренінги, семінари та зустрічі з відомими людьми Прикарпаття. В останній день злету франківцям показали фільм «Невидимий батальйон». Андрій Соломка, Андрій Штангрет, Олег Рудак, телерадіокомпанія «РАІ».